День партизанської слави відзначили сьогодні у Сумах. Зранку біля монумента Героям Сумщини, що на Привокзальній, на урочистий мітинг зібрались ветерани, представники влади та громадських організацій, учні сумських шкіл. Микола Приходько в роки Другої світової війни був партизаном, вступив в загін у 17 років, брав участь у партизанських рейдах. Ми зібралися для того, щоб згадати, як ми захищали батьківщину. На Сумщині було створено кілька партизанських з'єднань – з'єднання Ковпака, з'єднання Сабурова та інші, які за розпорядженням вищого командування здійснили рейд по тилах ворога від Путивля до Карпат. Громили військові підрозділи, склади, потяги пускали під відкос. На Сумщині було 48 тисяч. На Сумщині було понад 40 тисяч партизанських загонів, 6 партизанських дивізій, не рахуючи загони підпільників, 16 молодіжних організацій, в тому числі молодіжна організація «Прапор», яка була в Сумах. Керував цією групою Косарєв. І руководив цією групою Косарєв. Вони ховалися в лісах та розвідували, що відбувається в таборах фашистів. А навіщо? Щоб звільнити Україну та українські міста від фашистів. Партизани – це ті, які пройшли з Путівля до Закарпаття та воювали з німцями. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. День партизанської слави відзначається в Україні 22 вересня 2001 року.